сюда-сюда, дичай не поєнте. Сущий ще Єзус подобав обе мне жесть страну хвали шел. Мей души черне, Єзус єс ве мне, Єзус ве мне жиє. Огонь мой, я Его вилучне єдине. Серце Єзуса моїм серцю біє, крепше найшвидша в моїх жилах плине. Jesteśmy na miejscu. Jeziora będą później. Najpierw Adriatyk, później jeziora. A gdzie oni są? Ja Bogu dziękuję.